Представники понад 40 українських державних і громадських та міжнародних організацій з Великобританії, Канади, Норвегії, Чорногорії, а також НАТО, ООН і ОБСЄ сьогодні приїхали на науковий форум у Хмельницькій. У Національній академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького вони обговорили особливості реалізації гендерної політики у секторі безпеки і оборони України. Підполковник Ольга Деркач каже, жінок військових на керівних посадах недостатньо. Основні проблеми – це недостатня репрезентативність жінок у секторі безпеки і оборони. Недостатня кількість жінок, які обіймають високі посади, які перебувають у високих званнях військових. З 6 регіональних речників Державної прикордонної служби Оксана Іванець – єдина жінка. Нині вона працює у Харківській області на кордоні з Росією. Фах здобувала у Національній академії Державної прикордонної служби у Хмельницькому. Каже, зробити кар'єру вдалося завдяки підтримці чоловіка. Крім того, що я підполковник, я ще маю 5 дітей. Ну і можна сказати те, що я взірець того, що можна і побудувати кар'єру, в тому числі і військову, і ще й побудувати велику родину, приділяти їй багато уваги. Потрібно вірно вибрати тил. Мій чоловік поступився мені тим, що я будую кар'єру, він займається дітьми. Наразі у Державній прикордонній службі чверть персоналу – це жінки. Майже 700 жінок працюють і в єдиному прикордонному виші України, каже ректор академії Олег Шинкарук. Більше 22% жінок проходять службу в органах Державної прикордонної служби України. Це найбільший показник серед правоохоронних органів. Керівництво академії, в керівництві заступник ректора з персоналу, доктор психологічних наук, професор Волобуєва Олена Федорівна. В нас сьогодні три начальники відділів, це є жінки. Начальники кафедр, в нас сьогодні дві жінки, доктори наук, начальники кафедр. Офіцер канадської поліцейської місії в Україні Діана Харрісон розповідає, в Україні займається проектами, пов'язаними із гендерними питаннями. Управління канадської поліції нещодавно було призначено нову главу, і це жінка, це сталося, я думаю, в перший час за історію, це найвища керівна посада у поліцейській структурі. По поліцейських відомствах в Канаді, я думаю, загалом десь 20% жінок. Досвід іноземних колег за результатами конференції впроваджуватимуть у навчальному процесі, каже Олег Шинкарук. Нині від 25 до 60 жінок навчаються на кожному курсі прикордонного вишу. 27 квітня випускниками стануть 240 офіцерів, з яких 32 – жінки. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.